Адміністративна комісія Запорізької міськради розглянула близько 30 правопорушень, скоєних за минулі два тижні. Більшість з них – порушення правил утримання прилеглих до торгівельних майданчиків територій, увагу не оминули і стихійну торгівлю. Окремим питанням залишаються завідомо неправдиві виклики поліції, та у комісії сподіваються, що зі збільшенням суми штрафу порушень стане менше. Знову, як завжди, у нас протоколи за завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. Маємо надію, що наразі той законопроект, який зареєстрований у Верховній Раді, збільшить розмір стягнення до 10 тисяч. І вже тоді це буде більш ефективним, ніж те, що є наразі.